Донецька. Виїхали до нас хлопці 128-ї. На жаль, своїм бусом ми не можемо заїхати до них. Тому так вирішили, щоб вони виїхали на своїй техніці, забрали волонтерку. Хлопці привезли їм діжки необхідні, продукти, подаруночки та молочні коктейлі. Кабан то берега, ти під себе. Добре. Скажіть декілька слів нам на камеру. Що, як вам служиться тут? Служиться супер. Що хочу сказати. Вдячний дуже волонтерам, що допомагають бійцям. Не залишають їх без підтримки. Хочу привітати всіх військовослужбовців та волонтерів з Новим роком, побажати міцного здоров'я, наснаги, ну, вперед до перемоги. І всім повернутися живим додому. І всім повернутися обов'язково живим. Так, дякую. Скажете декілька слів? Чого не скажу. Дякую волонтерам, що підтримку, за їхню підтримку, що йдуть, везуть все. Ну що ж, вітаю всіх з Новим роком. Дякую. Щастя, здоров'я. Ось така зустріч у нас. Давайте зробимо загальну фотографію. Біля Новотроїцька. Ходіть. Пане Сергій.